Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про екоакцію «Крижечки збери, ЗСУ допоможи». Як Дніпровська філія газмережі зібрала майже пів тонни кришечок. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії начальниця прес-центру Дніпропетровської філії газмережі Євгенія Лапко та начальник відділу ПРГ Дніпропетровської філії газмережі Сергій Волокітін. Вітаю вас. Вітаю. Євгенія, розкажіть, будь ласка, детальніше про цю екоакцію зі збору кришечок, як з'явилась ідея створити її і допомогти тим самим. Перш за все, хочу сказати, що Дніпропетровська філія газмережі займається не лише стабільним та безпечним розподілом газу своїм клієнтам, а ще й намагається, сприяє збереженню навколишнього середовища. Ми розуміємо, наскільки важливо зберігати природу, дбати про наше довкілля, тому неодноразово організовували різні екологічні ініціативи для збереження нашої природи. Цього разу така ідея виникла вперше, така ініціатива масштабна нами була реалізована вперше, але вона була символічна, ми її організували саме до Дня довкілля і поєднали дві важливі теми, як збереження природи, так і допомога нашим захисникам. Чому саме «Кришечки збери, ЗСУ допоможи»? Тому що ми розуміємо, що такі елементарні дії, як збір вторсировини, під силу кожному, як дітям, так і дорослим, як великим підприємствам, так і маленьким. Тому своїм прикладом, своїми діями ми хотіли показати, що це реально, що кожен, хто долучиться до великої справи, буде мати гарний масштабний результат. Така ініціатива була вперше, ще раз повторюсь, і я розумію, що її результати нам показали, що не востаннє. Гарні результати, гарний збір, люди згуртувалися, показали єдину ідею, тому в майбутньому ми сподіваємося ще реалізовувати такі ж проекти. Дійсно, дуже цінні такі проекти зараз для підтримки наших захисників. Пане Сергію, от які основні цілі стояли перед вами, коли ви організовували цю акцію? Чи не боялися нічого, чи не було і певних перепон? Ну, перепон не було. І хочу зазначити, що сміття – це зараз основна проблема нашого довкілля, нашої природи. І враховуючи факти проблеми сортування сміття в Україні, безпосередньо в Дніпропетровській області, ми вирішили хоч трошки допомогти нашій природі, нашому рідному краю, і запропонували нашим мешканцям нашого регіону долучитися до збору пластикових кришечок, тому що вони маленькі, їх легко збирати, і швидко їх можна зібрати і віднести в відповідне місце. Ну, саме ним ми і стали на період цієї акції. І наші мешканці могли одноразово зробити, скажімо так, дві гарних справи. Перше – це зменшити отруйне сміття, яке у нас довкола дуже багато, і, до речі, воно розкладається в природі дуже повільно, це сотні і сотні років це сміття розкладається. І друге, і найголовніше в наш час – це допомогти нашим Збройним силам України. Дякую. Пані Євгенія, скільки тривала ця акція, протягом якого часу збирали кришечки? Ця акція тривала 3 місяці, як я сказала, до Дня довкілля, у нас День довкілля у квітні, вона тривала до липня. Саме за цей період, такий квартальний термін, ми взяли для того, щоб подивитися, наскільки реально можна зібрати велику кількість саме такої вторсировини. І результат нас потішив, це реально, тому саме за 3 місяці цей період якраз прийшовся на теплу пору. Саме в літній сезон люди більше споживають води, різних напоїв із пластикового посуду, з пляшок. І якраз оці кришечки можна було збирати і приносити до нас, для того, щоб ми далі їх передали на переробку і допомогли нашим Збройним силам. Дякую. Пане Сергію, хто ж долучився до акції? Ну, акція «Кришечки збери, ЗСУ допоможи» у нас проходила по всій Дніпропетровській області. І крім працівників газорозподільної компанії, до неї доєдналася, ну, скажімо так, дуже велика кількість наших клієнтів по регіону. І ще, що дуже нас порадувало, до нас доєдналися ще ліцеї, 2 ліцеї Дніпропетровської області. Це Перещепинський ліцей, учень цього ліцею безпосередньо зібрали аж 70 кілограмів
цих кришечок, це дуже такий великий об'єм. І також доєдналися до нас ще один ліцей в нашій області, це Пушкарівський ліцей. Там учні зібрали аж 6 таких бідонів, ну не бідонів, а пляшок великих з-під води. Вони також дуже великі, дітки старалися і швидко це збирали. І усі ці зазначені у нас, скажімо так, ліцеї, які є, перерахував, ми їх відвідали до дня довкілля, це було приурочено наші візити, і ми провели там спецуроки для дітей молодших класів, і на них ми розповідали, як все ж таки цінно піклуватися про довкілля, яке навколо нас, і проводили з ними цікаві інтерактивні ігри. Одна з таких ігор складалася з того, що ми заздалегідь підготували спеціальні папірці, на них ми роздрукували сміття, яке є довкола нас, ну, для прикладу, там якісь папірці, якісь відходи, органічні відходи. І підготували спеціальні бокси. Ми зробили 3 бокси. На одному із боксів було написано сміття – це органічні відходи, на другому – пластик, і на іншому – скло. І ми розклали ці всі папірці на партах, і діти всім класом, там їх було близько 30 чоловік, займалися цим, розкладали, кожен розкладав папірці окремо по кожному боксу, і таким чином вони на практиці бачили, як їм, в принципі, це робити. Вчили сортуванню, так, змалечку? Так, змалечку вчили сортуванню, і ми потім, зібравши ці всі бокси, коли всі папірці завершили, ну, закінчилися у них, ми висипали з них це все і проаналізували разом з ними, чи правильно вони це все зробили, чи вірно вони думають, і як правильно сортувати. Таким чином ми ще раз їм нагадали, як все ж таки важливо сортувати це сміття, як правильно його робити. Так, звісно, були там деякі похибки, але ми дітям пояснили, чому саме цей вид сміття відноситься до цього боксу чи до того. І дітям дуже сподобалося, і дуже багато на нас підходили, казали, що ми от зараз тут з вами попрацювали, ви нас навчили, і ми вдома з батьками також навчимо це їх робити. Навіть дорослих вчили вдома сортувати сміття. Так. І після цього ми зразу ж анонсували їм цю акцію про збору кришок, екоакцію. Звісно, їм після тої гри дуже це сподобалося, і вони підхопили цю ідею і пішли додому, і батькам також запропонували це зробити. І нам потім після нашого приїзду дзвонили вчителі і казали, що дуже багато дітей, скажімо так, запіклувалися за довкілля, і з батьками вони разом збирають велику кількість кришечок, і майже кожного дня несуть до школи дуже велику кількість, і казали, незабаром приїжджайте, передамо, бо діти дуже хвилюються за це і передають вам кришечки кожного дня. Ось такий гарний результат, так, просвітницької роботи. Пане Сергію, от поділіться досвідом, зважаючи на таку масштабність вашої акції, які ж кришечки все-таки підходять для переробки, які потрібно збирати, чи всі вони підходять? Якщо взяти взагалом, то всі кришечки підходять, аби вони тільки були чисті, не пошкоджені, були цілі. В принципі, для того, щоб ми могли просто їх передати для повторної переробки, щоб використовувати їх ще раз. І підходять кришечки з соків, з будь-яких напоїв, з дитячого там харчування, з пюре, з будь-якої води підходять ці кришечки. Головне, знову ж таки, щоб цілі були і не пошкоджені. Дякую. Пані Євгенія, як ще залучали людей до збору кришечок, от, крім освітніх закладів, як пан Сергій детально розповів, що ще було? Протягом цієї акції ми розміщували спеціальні контейнери на території всієї Дніпропетровської області. Біля цих спеціальних контейнерів була, по-перше, інформація про цю екоакцію, а також пам'ятка про те, які саме кришечки підходять для збору. Ці контейнери ми розміщували у центрах обслуговування клієнтів, тобто кожен клієнт, який приходив до нас на консультації чи вирішення якихось питань за розподіл газу, він міг долучитися принести ці кришечки в центр обслуговування. Разом з тим, наші фахівці також долучалися, всі газовики області. Ці контейнери знаходилися в дільницях і управліннях газового господарства Дніпропетровської філії газмережі. Разом з тим ми інформували населення і на офіційних платформах компанії у Facebook, на Telegram-каналі, на нашому сайті філії. Також розсилали інформацію по всім місцевим ЗМІ. І хочеться розповісти таку цікаву історію, яка трапилася під час цієї акції. До нас самостійно звернулася мешканка Жовтих Вод, наша споживачка, яка попросила забрати цілий мішок пластикових кришок
які збирали відвідувачі магазину, покупці, в якому вона працювала продавчиною. Вона прочитала про це, написала нам, і ми з задоволенням поїхали, забрали, подякували їй. І в такі моменти відчувається оця єдність, оця небайдужість людей. І розуміємо, що саме така ініціатива людям припала до душі, тому що це дві корисні справи. По-перше, екологія, а по-друге, наші захисники, допомога саме їм, бо ця тема близька кожному. Тому чудово, що люди згуртовуються і працюємо як єдиний механізм. І мають відгук в своєму серці заради такої місії важливої. Пані Євгенія, скільки ж всього вдалося зібрати кришечок? За період акції, тобто за 3 місяці, нам вдалося зібрати 405 кілограм пластикових кришечок. Це майже 1,5 тонни, ну якщо грубо кажучи. Це великий, дуже великий обсяг. Ці кришечки ми передали на переробку одній із компаній, яка займається саме цією діяльністю. І виручені кошти зі здачі пластикових кришечок ми передали Збройним силам на допомогу. Оці майже 1,5 тонни ви якось в одному місці всі зберігали, чи поступово довозили, чи вам привозили, чи ви їздили, забирали? От розкажіть про цей процес. Це абсолютно різні ситуації. І от все, що ви сказали, майже все ми використовували. По-перше, ми зберігали це в головному офісі компанії. По-друге, протягом всієї акції по області кожна наша дільниця, управління зберігали у себе. Центри обслуговування передавали на дільницю, дільниці на нас. Разом з тим ми на складі у себе зберігали, тобто хтось привозив з дому. Таким чином ми вже до кінця акції все зібрали в одному місці, відвантажили на наш автомобіль і вже зв'язалися з цією компанією, яка бере на переробку кришечки. Якщо підсумувати, чи бачите ви хтось, хто став рекордсменом саме по збору кришечок, хто долучився найактивніше, найбільше, можливо, який район чи який ліцей? Ну, скажімо так, ліцей, звичайно, це Перещепинський. Вони молодці, ми з ними співпрацюємо вже дуже давно, як по урокам безпеки. Ми до них дуже часто їздимо до діток, там такі активні дітки, вони нас завжди запрошують. Саме безпекові заходи ми розказуємо про використання блакитного палива у побуті, привозимо свій автомобіль, дітки розуміють, як це працює, що таке професія газовика, всі правила, тобто все це знають, і вони з задоволенням долучилися і до нашої еко-ініціативи. Що стосується районів, ну максимально всі долучились, когось виділити неможливо, кожен хтось компаніями, хтось сім'ями, хтось дільниця прям ну максимально віддалася цьому. Я хочу сказати, навіть у своєму під'їзді, я проживаю в Дніпрі, і теж мої сусіди долучилися до цього збору, незважаючи на те, що ми обласна компанія, а не міська. Тому це така ініціатива, яка не залишила байдужим нікого, і незважаючи на кордони регіональні, скажімо так. Скільки ж коштів, яка це сума вийшла із майже 1,5 тонни кришечок? Це майже 5 тисяч гривень. Так. Майже 5 тисяч. Як саме, в вигляді чого допомогу отримали наші захисники? Ці 5 тисяч гривень ми мали на старті. Ми розуміли, що хочеться більше. І хочу зазначити, що з початку війни у нас дуже багато мобілізованих працівників саме нашої компанії. Наразі 160 газовиків Дніпропетровщині перебувають у лавах ЗСУ. Вони звертаються до нас час від часу про допомогу. І ось нещодавно до нас звернувся наш колега, який перебуває в одній, служить в одній із бригад морської піхоти на Херсонському напрямку. Він просив про фінансову допомогу саме на ремонт автомобіля. Цей автомобіль їм дуже був необхідний, адже він виконує бойові завдання на передовій, на першій лінії фронту. Це була сума, можливо, на перший погляд невелика, це 15 тисяч гривень. Розуміючи, що у нас на старті 5, долучилися до даного збору і працівники головного офісу Дніпропетровської філії газмережі, і об'єднана профспілкова організація нашої філії теж.
В результаті ми вже мали на руках ці 15 тисяч, ми передали нашому захиснику і вже маємо всі звіти, всі фото, які вже виклали на своїх соціальних мережах, на сайті компанії. І вже цей автомобіль відремонтовано і вже працює. На ходу і виконує бойове завдання для завдання, наших захисників. Так. Дякую. Пане Сергій, чи плануєте продовжувати цю акцію? Можливо, подібні якісь плануєте реалізовувати задля підтримки наших захисників і збереження нашої екосистеми? Так, звичайно, у нас вже є якийсь досвід. Ми набули з допомогою цієї нашої екоакції. Ми будемо впроваджувати такі екоакції. Хочу зазначити, що ми регулярно виїжджаємо по нашій області в ліцеї і проводимо дітям, знову ж таки, і по правилам безпеки користуванням газовому побуті, і по екології також уроки, такі спецуроки. І будемо впроваджувати нові акції, ми не будемо зупинятися. І хочу зазначити, що наші працівники дуже активно допомагають нашим Збройним силам України. У нас є дуже багато волонтерів серед наших працівників. І хотілося б відмітити Ганну Горбачову, вона працівниця на Московського управління експлуатації газового господарства. І вона дуже велика молодець, низький її уклін, вона дуже часто допомагає, відкриває різні збори, і працівники на Московського управління газового господарства доєднуються, і працівники нашого центрального офісу. І в неї дуже багато також запитів, як моя колега зазначала, там на маскувальні сітки, на турнікети, і ще багато запитів від різних бригад. І вона дуже велика молодець, і дуже велике дякую. Дякуємо вам. Євгенія, от як взагалі ця акція в цілому вплинула на дух вашої компанії, вашої роботи? Це надзвичайно показовий захід, який позитивно вплинув як на згуртованість нашого колективу, так і на дух взагалі командний, так і на залученість до справи. Ми розуміємо, що будь-яка справа, яка виконується разом, вона з'єднує людей, вона показує ціль і приводить до гарних результатів. Насправді, така благодійна місія, яка полягала і в збереженні природи, і в допомозі нашим захисникам, безпосередньо нашому колезі, вона показала, що люди йдуть на зустріч, вони готові допомогти. Головне – організовувати і показувати, як це можна зробити. Тому таким заходом ми хочемо, саме наша Дніпропетровська філія газмережі, хоче показати і іншим організаціям, великим підприємствам області, регіону, а можливо України, що це реально зробити. Ці маленькі кроки до єдиного масштабного результату реальні, дієві і показові. Тому просимо теж долучатися, організовувати такі акції і творити добро. Дійсно, гарний приклад для наслідування. Будемо чекати із нетерпінням анонсу наступних ваших благодійних акцій. Бажаємо в цьому успіху. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про екоакцію «Кришечки збери, ЗСУ допоможи». Як Дніпропетровська філія газмережі зібрала майже пів тонни кришечок. В гостях нашої студії були начальниця прес-центру Дніпропетровської філії газмережі Євгенія Лапко та начальник відділу ПРГ Дніпропетровської філії газмережі Сергій Волокітін. Дякую, що завітали. Дякую. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі!